У Дніпрі дітей переселенців вчать ходити під вітрилами. Дозвілля на воді має відволікти та заспокоїти малечу після жахіть війни, наголошують організатори. До того ж, вітрильний спорт поєднує як фізичну, так і розумову діяльність. Навчання безкоштовне. Як проходять тренування та як дається дітям екстремальний вид спорту, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. Річний Олексій приборкує хвилі. Ще на початку березня він разом з батьками та молодшим братом евакуювався до Дніпра з Харкова. Майже одразу почав ходити на заняття з вітрильного спорту. І за півроку тренувань хлопець здобув третє місце в обласних змаганнях. Почали ми в другій бухті, більше такий маленький та не дуже добре. Все вийшло, в перший раз. Але потім вже по наростаючій почало все краще і краще. Мене вода заспокоює. Налаштовує на новий лад та дозволяє хоча б на мить забути пережиті жахи. Вода для хлопця стала своєрідним заспокійливим, каже батько Олексія. Сюди приїхали ми десь місяць, взагалі пожалися всього. Якийсь звук громкий, всі одразу сідали, пожалися. Але ж на воді тут безпечніше, спокійніше. Та й чимось треба було займатися, тому що до школи вони тоді не ходили, цілими днями вдома сиділи. По-перше, це нове. У нас у місті такі великі річки нема, тому та й лодки, мабуть, тільки десь на горизонті. Тому тут було дуже цікаво. Заняття 5 разів на тиждень по 2 години. Виходити через війну на велику воду – зась. Тому тренуються у внутрішній акваторії яхт-клубу «Січ». Виходять у бухту на дитячому парусному човні, який називається «Оптиміст». Перше – це потрібно вміти плавати. Безпечність на воді – це прежде всього. А потім починаємо дітей обучати, що таке яхта, чому вона рухається. Парус – це мотор. Без паруса і без вітру вона ж не може рухатися, як моторна лодка. Тому найстоящий двигатель – це парус і вітер. З початком осені займатися залишилися всього 4 дитини-переселенця. Та в розпал сезону вітрильних човнів бракувало на всіх охочих, ділиться тренерка Наталія. З початку війни взагалі ми не розуміли, що робити, да? Як всі в нашій країні. І потім розумію, що треба щось робити. Я розумію, що мої спортсмени, яких я багато років тренувала, вони виїхали за кордон з мамами, там, з батьками, а тут приїжджають інші діти. І, звичайно, стали тренувати ті, хто є, і звали, сарафанне радіо працювало, і якось так потихеньку пішли. Тобто поначалу, по весні, було близько 8 дітей. Саме цікаве було, що ні одного нашого дитини з Дніпра не було. Наразі оптиміста освоюють не тільки вимушені переселенці, а й дніпряни. Тренуватимуть юних яхтсменів ходити під вітрилами до жовтня, поки дозволить погода. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».